Слава Украине! Героям слава! Дякую матері, що дочекалася. Дякую сестрі, що воювала. Не було б в мене такої сестри, я була б мертва. Дякую народові України і всього світу. Я вам скажу, що народ – це велика сила. Якби народ не говорив, то політики б нічого не робили. Напевно, є суть демократії в тому, щоб народ говорив і його чули, щоб народ змусив себе чути. Нас будуть чути, тому що ми українці. Ми за це клали життя і не одне. І ми цього досягнемо, щоб наш голос більше ніколи не залишався непочутим. Я дякую всім хлопцям, які залишились живі, які померли за нашу Україну. Я прошу вибачення, що я ще жива. Ну, я завжди готова піти в бій за Україну до переможного кінця.